Так, друзі, працює рій, ось той мега-рій. Ну, просто шикарно вони працюють цілий тиждень. Зараз зробимо провірочку швиденько, що рій, мега-рій зробив за цей тиждень. Погляд мега-рою, який я піймав рівно тиждень назад. Ну, бджоли працюють серйозно, я думаю, тут буде результат за тиждень часу. Надіюсь, хороший. Ну що ж, робимо огляд. О, тут шикарно, друзі. О, шикарний рій. Шикарно все і буде. Рамочки відбудовані. Беремо ті, що я їм додав. Підняти. Тут. От, друзі, любо подивитися на таку роботу будівниці. Ну, що тут сказати? Тут рій, працює рій. Я не те, щоб задоволений, я знаю, що таке рій, як він працює. Шикарно. Просто шикарно. Це були пусті рамочки. Стали не пусті. Так. Крайня рамочка. Ну що тут? Тут шик, друзі. Шик. От тако. За тиждень мож буде робити відкачку меду. Без сумніву, друзі. Отако. Отако, друзі. Отако. Це неможливо налюбуватись. Просто природа шикарна собою. От і трудівниці. Бджілки з мега-рою показують над мега-результат. Що тут сказати, друзі? Бджілка вся в роботі. Маточка обліталась, напевно, вже сіє. Так, є розплодик, друзі. Тут все в розплодику. Бджола гріє розплід. Краса, одним словом, краса. Безмежна. От. Любуйтесь на цю красу. Тут вже все розплодик, друзі. Все вже розплодик. І крайня рамочка. Тут без слова шедеврально. Не обійтись. Все залито метком, друзі. Це рій. Краса. Так, рої показують
Так, друзі. Рисунки. Рисунки. Ну, тут досвід. Ну що, друзі, слів немає. Це Мегарій, який показав себе найчітчіше. Друзі, краса! Слава Україні!